Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, вітаю вас в програмі «Основи віри». І сьогодні відповімо на питання, чому деякі християни лицемірні і порушують Божі закони? Бог дав нам чіткі заповіді, але ніхто не дотримується їх повною мірою. Звісно, ти знаєш, як важко зробити все абсолютно правильно. Оскільки перші люди згрішили і повстали проти Бога, ми народжуємося зіпсованими. Наш розум затьмарений, а воля ослаблена. Тому ми легко піддаємося спокусі робити те, що неправильно. Ми маємо зранену природу, що не може повернутися до Бога з власної волі. Саме тому ми потребуємо Божої благодаті, яку Ісус дає кожному, хто про неї просить. Те, що християни грішать, не означає автоматично, що вони лицеміри. Так, це означає, що вони недосконалі. Лицемір – це людина, яка вдає, що в щось вірить, але насправді не вірить і діє відповідно. Деякі християни і справді лицемірять, та більшість з нас – це просто звичайні грішники. Після хрещення, попри благодать, отриману в цьому таїнстві, в кожній людині зберігаються певні погані схильності. Коли ми неодноразово піддаємося цим схильностям, в нас з'являються погані звички або вади, що становлять протилежність до чеснот. Вади часто являють собою викривлення хорошої звички. Наприклад, турбота про інших – це добре, але ми не повинні ставати настирливими чи нехтувати своїми обов'язками в ім'я допомоги комусь іще. Ми набуваємо поганих звичок, коли неодноразово робимо щось таке, що завдає шкоди. Хоча деякі вади можуть здаватися цікавими і сміливими з певної точки зору, вони ніколи не приведуть нас до правдивого і довготривалого щастя. Вони можуть змусити нас почуватися добре, але тільки на дуже короткий час. Що більше ми піддаємося нашим поганим звичкам або вадам, то більше вони керують нами. Що дужче нас поневолюють наші погані звички, то більше порожнім, нудним і темним стає наше життя. Чесноти – це хороші звички або стійкі схильності, які допомагають нам чинити правильно і добре. Практикуючи чесноти, ми можемо жити повноцінним життям. В наші дні слово «чеснота» стало майже синонімом усього надбридлого і нудного. Це не так. Доброчесний християнин – це людина, яка палає любов'ю до Бога, передає цю любов іншим і тим самим змінює світ. Неможливо залишатися незворушним в присутності такої особи. Подумай про святу мати Терезу і святого Йоанна Павла ІІ. Вони не народилися святими. Вони стали людьми надзвичайної доброти, вправляючись в чеснотах за допомогою Божої благодаті. Зростання в чеснотах не відбувається без труднощів, тому що ми знову і знову грішимо. Легко впасти духом. Але врешті-решт, наші гріхи – це не найважливіше. Найголовнішим є наше визнання того, що ми потребуємо Божої благодаті і Його прощення. Церква на землі – це не спільнота ідеальних людей. Як описав церкву Папа Франциск, це польовий госпіталь для поранених на полі бою життя. Хоча ми всі грішники, та якщо ми любимо Бога, то хочемо бути святими. Однак для цього ми потребуємо Божої благодаті і допомоги церкви. Ти можеш стати святим, тільки йдучи маленькими кроками. З вами був отець Олександр Зелінський в програмі «Основи віри». До наступної зустрічі!